Напередодні великих релігійних свят, Вербної неділі і Великого дня, виставкова зала «Імбасто» пропонує глядачам переглянути фотовиставку унікальних розписів древніх храмів. Тут є розписи храмів, наприклад, Новоселицького із Чорнотисова, Чорноордова. Тобто храми, які розписи 14-15 століття, які дійшли до нас, до нашого часу. Ці храмові розписи якраз є не лише храмові розписи Карпатського регіону, а якраз більше Угочанського краю, Угочанського регіону. Тому що, наприклад, беремо кілька храмів, що я назвав Новоселиця, Чорний Ордол, потім Ловня, Чарода і Тарпа, то фактично 20 кілометрів від границі. І потім Найкрещений Важ, то в сторону Румунії так само 70 кілометрів. І Олександрівка, що на Хущині, це так само, розумієте? Ми просто показуємо нашим, ну всім самі для себе відкриваємо оту нашу високу духовну спадщину, яка до нас дійшла, і ми маємо на рівні бути, так само не ганьбитися і показувати, що ми дотичні до тої історії, ми дотичні до тої спадщини, і ми далі будемо досліджувати джерела, будемо досліджувати наше коріння, і показувати людям, що ми нікуди не йдемо, ми не йдемо ні туди, ні наліво, ні направо, ні в Європу. Ми лишаємося на місці, просто ми стаємо освіченішими людьми.